Якщо Кабінет міністрів і наш начальник управління фінансів не може 3 дні попасти до того, щоб скоригувати бюджет наприкінці цього року, що це таке? Це означає повну зупинку всіх виплат і соціальних, і виплат заробітної плати державним установам, і зупинення фінансування медичних закладів. Сьогодні вищі навчальні заклади готуються до сесії. Сьогодні працюють і станція швидкої допомоги, і пожежники, і всі, хто сьогодні забезпечують життєдіяльність людини. Всі працюють, тому ситуація, вважаю, сьогодні стабільна.